Ми повинні розуміти, що закон говорить не про те, що дитину потрібно забрати, а дитині треба створити належні умови. І тому такі заклади, саме як і оцей, що створений сьогодні, буде запобігати і надавати не тільки забирати дитину, а допомагати мамі, щоб мама стала на ноги і могла належним чином виховувати свою дитину. Денний центр, який ми сьогодні відкривали, це є центр, який створений громадською організацією, і вони будуть самі собі визначати відповідно до потреби. Тобто, коли мати буде вже готова з дитиною покинути даний заклад.